Пляжний волейбол не вибачає жодної помилки. Одна поразка і команда переходить у сітку лузерів. Початково всі команди в вінерах. І тільки одна поразка і вилетите в лузери. Лузери – це протилежна частина сітки, в якій можна викарабкатися і до призових місць. Але заздалегідь це дуже багато ігр і гравці виснажуються. Пограти в лузерах довелося й майбутнім чемпіонам змагань подільському дуету «Чорна Мельник». «Чорна Мельник» йшли по вінерах. І їхні суперники із вічні Жукова Гужва. Ми завжди їм програємо 2-1. І ніколи нам. І цей раз ми програли по вінерах їм 2-1. І це в нас єдина поразка. І коли ми по лузерах вибили всі команди і зустрілися в фінальні, за третє-четверте ми вибиваємо команду рівного і виходимо у фінал за перше-друге, і ми знову зустрічаємося з Гужвою Жуковою. І поразка дівчат навчила. Вони зібралися і в фіналі при повному залі і підтримці Запоріжжя, тому що вони хазяї, їхнє суддійство і все. Наші дівчата бездоганно в першій партії 21-15, другій 21-16 виграли, посіли перше місце у команди Запоріжжя. Це для нас був неймовірний успіх. Ще одна дорожнянська команда увійшла до призової п'ятірки. Пара 2004 року – це Ковальчук-Щесняк, посіли 25-те місце. Ну, я рахую, що для того, щоб діти обкаталися, це непогано, тому що вони на 2 роки молодші за всіх дітей, які приймали участь. Пара Кіракісян-Корунець, вона посіла 5-те місце і здобула дуже гарних, декілька важливих. 5 перемог вони здобули і програли тільки команді Рівного і своїй дорожнянській команді. Дует «Чорна Мельник» продовжує боротьбу за медалі. На початку лютого дівчата зіграють у місті Долина Івано-Франківської області. Фінал чемпіонату запланований на березень у Рівному.